Пані Людмила, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Одразу хочеться розпочати з того, що, власне, вже триває навчальний процес з вересня місяця. Як він нині організований на тимчасово окупованих територіях? Чи вдається, власне, там його продовжувати? Освітній процес триває в дистанційному форматі по всій Запорізькій області. Всі школи, які розпочали його, а саме у нас зменшилась кількість шкіл лише на 5 закладів загальносередньої освіти. На сьогодні їх ми рахуємо 491. Єдине, що не всі з цих шкіл, які зафіксовані в системі, в мережі шкіл Запорізької області, розпочали. Є приблизно 70 закладів освіти. Дійсно, вони розташовані на тимчасово окупованій території, які за тими або іншими причинами, а саме це може бути заблокованість через фінансові проблеми, через, звісно, колаборацію керівників або більшості колективу. Це може бути призупинення у зв'язку з відсутністю контингенту, наприклад, особливо це ті території, де ведуться активні бойові дії. Тому приблизно 70 закладів освіти не розпочали освітній процес, а серед 491 всі інші працюють за дистанційним форматом в нормальному робочому режимі. Що стосується статистики в Запорізькій області, то дійсно на сьогодні приблизно 20% вчителів в нас виїхали за межі області і або за межі країни. Але вони продовжують працювати, викладати нашим діточкам. Ті навчальні заклади і, власне, ті вчителі, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, чи вдається їм дистанційно викладати за українською саме програмою? Залежить від території, від складності тієї ситуації, наразі в якої перебувають наші вчителі. Дуже складно працювати з окупованою територією, але тим не менш, більшість тих, хто залишився на тимчасово окупованій території і ті заклади освіти, які запрацювали з нашою неокупованою територією, тому що ми тут, в Запоріжжі, створили умови для того, щоб дистанційно, як мінімум, той осередок вчителів і керівництва, які все ж таки виїхали і евакуювались до міста Запоріжжя або до інших більш-менш таких спокійних місць, так скажемо, да, то навіть ті, які залишилися на території дехто з вчителів, да, з цих шкіл, вони продовжують роботу. Якщо взагалі немає умов працювати, або з точки зору безпеки самої людини, да, або немає технічних умов, в такому випадку такі вчителі у нас знаходяться на простої сьогодні. Який відсоток тих, хто залишається на тимчасово окупованих територіях? Скільком не вдалося виїхати з тих чи інших причин? Залежить від території. Наприклад, там, де не велися активні бойові дії, якщо там Мелітопольський район, скажімо, або Бердянський район, певні громади, там, де було тихо більш-менш, там залишається до 50 навіть відсотків вчителів на місцях. А якщо ми кажемо про Пологівський район Запорізької області, то там виїхала майже вся освітянська спільнота в більш-менш безпечні умови і місця. А як щодо учнів, зокрема тих, які залишаються на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії, чи мають змогу вони дистанційно підключатися, виходити на зв'язочок, чи ось тут знаєте щось? Да. Певні громади надзвичайно активно, можна, до прикладу, привести Енергодарську громаду, які настільки втримали своїх учнів, майже всі учні Енергодару продовжують навчатися в енергодарських школах. Ну, там, майже 100%, там, ну, 90%, скажімо, да. І інші громади, є гарні приклади, коли втримали мережу шкіл і учнівський контингент. Тим не менш, звісно, що відбулось зменшення. На сьогодні ми вже подаємо звітність до Міністерства освіти, тому що буде нараховуватися наступна субвенція на наступний навчальний рік. І вже констатуємо, що у нас, на відміну від минулого року, зменшення на 20 тисяч учнівського контингенту. Це мається на увазі заклад загально-середньої школи, тобто школи, учні шкіл. У нас 31 тисяча приблизно дітей, які за межами країни сьогодні знаходяться із Запорізької області, і приблизно 21 тисяча дітей, які за межами області в межах України.
Тобто, ну, суттєвий відсоток, майже там 30-38% дітей знаходяться за межами області, проте вони продовжують навчатися і рахуватися як учні шкіл Запорізької області. Що з будівлями навчальних закладів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і на територіях, де ведуться бойові активні дії? Чи повністю зруйновані, чи багато доведеться відновлювати, чи, наприклад, деякі використовуються окупантами? Так, у нас багато випадків захоплення безпосередньо будівель шкіл на тимчасово окупованих територіях, що нам не заважає дистанційно продовжувати навчання. Статистично на сьогодні ми звітуємо про 78 шкіл, саме закладів загальної середньої освіти, які зруйновані або пошкоджені. Це повністю по всій території Запорізької області. Є також і профтехи, 6 закладів професійно-технічної освіти, дитячих садочків 42 на сьогодні, які зруйновані або пошкоджені. Це загалом по області. Що на сьогодні з позашкіллям? Позашкілля працює в дистанційному форматі. Ми дуже сподівалися на початку, розпочався, в принципі, навчальний рік позашкіллі 15 вересня, і ми дуже сподівалися, що ми зможемо використовувати ті наявні укриття, які є у нас в школах або в закладах позашкілля, для того, щоб хоча б в змішаному форматі виводити діточок і підтримувати їхню соціалізацію через кружки, і через різні гуртки, і роботу в позашкіллі, так скажемо. Але, на жаль, безпекова ситуація не дозволяє на сьогодні навіть змішаний формат позашкіллі, ми не рекомендуємо, хоча, в принципі, розпорядженням своїм ми дозволяли. От, але зараз ми не рекомендуємо нашими листами змішаний формат, поки ситуація не стабілізується стосовно безпеки. Як щодо постанови, яку нещодавно прийняв, ухвалив уряд, переведенням тих студентів, які навчалися, наприклад, на контракті, на бюджетну форму? Давайте тут розберемося, які категорії підпадають, власне, під це, і чи розпочався процес? Так, ми готуємося. Наскільки мені відомо, заклади вищої освіти повністю зібрали інформацію про певні категорії, які ви зазначили. Дійсно, це дуже такий великий, серйозний крок від держави на підтримку тих родин, які залишилися або в тимчасовій окупації, мають таку скрутну наразі ситуацію, в тому числі фінансове становище їхнє скрутне. По-друге, це підтримати ті родини, які задіяні в захисті нашої держави, або втратили годувальника, або для тих людей, які самі є, приймають участь, захищаючи нашу державу. По Запорізькій області, в закладах вищої освіти і в коледжах закладів фахової передвищої освіти, наразі за попередніми підрахунками ми будемо мати приблизно 7 тисяч осіб, які підпадають під ці 4 категорії по закладам вищої освіти, і приблизно 2-2,5 тисячі осіб по закладах фахової передвищої освіти, тобто по коледжах. Які це ті студенти, які отримують право переведення з контрактної форми навчання на бюджетну. Які це категорії? Ну, в першу чергу, це діти загиблих захисників нашої країни, або безпосередньо самі захисники, і це люди, які постраждали внаслідок участі в бойових діях. І найбільша категорія, четверта, це саме студенти, які проживають або походять з тимчасово окупованих територій. Ну, так скажемо, небезпечних територій, як прийнято їх називати. Ці території зафіксовані мають бути в наказі Міністерства реінтеграції, який постійно оновлюється, але останній, те, що буде брати як актуальний стан, це станом на 15 жовтня, наказ станом на 15 жовтня. От якщо громада або територія буде згадана в цьому наказі, відповідно, студенти, які мають місце проживання в цій громаді або знаходяться там, ну, для цього потрібно буде взяти довідку в органах місцевого самоврядування, або там перебувають, або отримали там
документ про освіту до 24 лютого 2022 року, такі студенти, якщо вони навчаються за власні кошти на умовах контракту, вони зможуть будуть мати право переведення на бюджет, тобто навчатися за державний кошт. Це ще раз підкреслюю, студенти всіх курсів, окрім першого, хто вступив в цьому році. І так само це бакалаврат, магістратура. Магістратура – це тільки другий курс, рахуються студенти. І в коледжах так само всі, крім першого курсу. А ті, що вступають в цьому році, їх буде переведено наступному? Чи що з ними буде відбуватися? Не думаю, тому що саме для вступників цього року була інші пільгові умови вступу, було надано надзвичайно велика підтримка саме з тимчасово окупованих територіях вступникам, тому тут підтримка була за іншим підходом. Тобто вони вже враховані державою як певна категорія, яка постраждала. Тому зараз увага закцентована на тих студентах, які вступили і навчалися до початку всіх цих до початку війни. Ви згадали, що треба буде надавати певну довідку для тих студентів, які минулих років, які вже навчаються. Якщо студент, наприклад, знаходиться на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться активно бойові дії, і не має змоги взяти ось таку довідку, чи ось тут продумували механізм, чи ще поки він розробляється? Враховуючи, що обмеження у вигляді термінів подачі документів для переведення поки що немає, я думаю, і не буде, то всі, хто будуть мати певні якісь технічні проблеми з отриманням певних підтверджених документів, зможуть це зробити згодом, з часом і так далі. Поки що обмежених термінів ніяких немає. Якщо, наприклад, студенти, які вже навчалися в минулі роки і зараз продовжують своє навчання, родом з тимчасово окупованих територій, але, наприклад, батьки продовжують проживати на тих територіях, прописані відповідно там, а студент зареєстрований в гуртожитку, оскільки проживає, наприклад, в гуртожитку Запоріжжя. Ось тут до якої категорії він буде відноситься і чи стосується його ця постанова? Да, є дійсно такий нюанс, пов'язаний з проживанням в гуртожитку, зі зміною місця реєстрації. Я впевнена, що ми цей момент відпрацюємо з Міністерством реінтеграції, яке надзвичайно швидко реагує на будь-який наш запит. І обов'язково такі студенти отримують тим або іншим механізмом, відпрацюємо ми цей технічний нюанс, да, з місцем реєстрації. Однозначно, між іншим, ми кажемо, що є такий момент, якщо людина отримала документ про освіту, повну загальну середню освіту, до 24 лютого 2022 року. Відповідно, якщо дитина раніше проживала на тимчасово окупованій на сьогодні території, вона його там отримала, цей документ, і це буде підтвердженням того, що може бути зараховано до четвертої категорії. Пані Людмило, а як щодо ситуації, яка зараз назрівається, власне, з електроенергією, оскільки уряд радить економити, і чи продумували на ті випадки, якщо, наприклад, відключать електроенергію, і як викладачі, так і, власне, учні, студенти не матимуть змоги виходити на зв'язок? Якось тут буде? Будемо своїми рекомендаціями, комунікацією своєю налаштовувати освітянську спільноту педагогів і батьків, і родини. Ну, по-перше, користуватися тими ресурсами, які можна закачати собі завчасно, для того, щоб не залежати 100% від наявності інтернету. Да? От. Звісно, що в нас на сьогодні, і про це знають педагоги, велика кількість електронних підручників, які розташовані на різних ресурсах, міністерських, інших, допоміжних і так далі. У нас є купа застосунків і додатків, якими можна користуватися без доступу до інтернету, або якщо він зникне. Звісно, якщо повністю буде у нас блекаут, так скажімо, да, і енергетика зникне зовсім, ну, почекаємо і відновиться.
Але якщо тільки проблеми з інтернетом, то ми рекомендуємо завчасно закачати собі застосунки. У нас, наприклад, останнім часом з'явився для малечі початкової школи, 1-4 клас, навчаємо, не чекаємо, да? Вивчаємо, не чекаємо. Раджу всім закачати цей додаток, він не залежить від наявності доступу до інтернету, і можна буде з малечою займатися. От. Ну і все ж таки велика кількість ресурсів, які пропонують нам доступ до електронної версії підручника або взагалі електронного підручника. Ви сказали за підручники, але, наприклад, на сьогодні учні, студенти забезпечені і паперовими підручниками? Наскільки це можливо? В певній мірі так. Я не констатую, що це там 100% в повному обсязі і так далі. Міністерство намагає віддрукувати все, що можливо, за кошти благодійні і так далі. От, наразі залишається варіант користування електронним підручником як найзручніший. Пані Людмила, я вам дуже дякую за розмову. Будемо слідкувати, власне, за змінами, за нововведеннями, які будуть відбуватися, і сподіваємося на перемогу Збройних сил України і на швидку деокупацію. Все буде Україна. Слава Україні. Героям слава. Героям слава.